Чотирьох українських полонених – Якова Веремейчика, Едуарда Міхеєва, Максима Горяйнова і Дмитра Великого – завтра звільнять. У п'ятницю їх доправлять до Мінська. Згоду на це дали Віктору Медведчуку ватажки так званих ДНР та ЛНР на зустрічі у столиці Білорусі. За словами Медведчука, йдеться не про обмін, а саме про звільнення. Троє збранців – колишні військові. Нагадаю, останній обмін полоненими між Україною та ОРДЛО відбувся ще наприкінці грудня 2017-го. Фактически в течение полутора лет, сегодня, кстати, ровно полтора года, с 27 декабря 2017 года, когда был последний обмен, когда мы договаривались по поводу самого масштабного обмена, который имел место за все годы, и который и произошел 27 декабря, мы договорились о том, что будет произведен обмен 306 на 74 как первый этап. Вторым этапом должно быть всех установленных на всех установленных.